Багато звернень надійшло на моє ім'я від мешканців цього будинку. Будинку номер 1 по вулиці Шашкевича. Що цей будинок є одним з найстаріших будинків нашого міста, і його внутрішні балкони, внутрішній фасад знаходиться в дуже жахливому стані. Суть тих звернень полягала в тому, що вхід до кожної квартири в цьому будинку пролягає через балкон. Балкон знаходився в дуже поганому стані. Були порушена його залізобетонна основа, були відламані цілі фрагменти балкона, і люди не могли дійти до своїх квартир. Будинок має прохідний дворик, з який з обох боків не закривається. В нічну пору тут збиралися безпритульні люди, розпивали молоді люди алкогольні і спиртні напитки, використовували ці під'їзди як міський туалет. Це все тривало дуже багато років. І мешканці буквально місяців 8 засипають мене зверненнями, як їм допомогти в цій ситуації. Адже якщо порушиться цей балкон, вони не зможуть зайти в свої квартири. Вони літати туди не зможуть. І я почала думати, як можна їм в цьому допомогти. Я кілька разів давала усні звернення на сесії міської ради. І коли був Львівською обласною радою оголошений конкурс мікропроєктів, я зголосилася допомогти цим мешканцям і зробила мікропроєкт, який називався «Укріплення внутрішніх прохідних балконів та встановлення вхідної дворової брами будинку номер 1 по вулиці Шашкевича». Власне, щоб укріпити ці балкони і люди могли вільно пересуватися до своїх квартир, встановити браму і вхідні двері з вулиці Рєпіна, щоб перекрити будинок і чужі люди не могли сюди заходити. Заявки приймали з 8 лютого до 4 березня. Ми з мешканцями все це організували. Я зібрала збори мешканців, перше розказала про сам конкурс, що необхідно, старалася їх активізувати, пояснити їм, але як це все має виглядати. Розказала, що громада має бути активна і потрібно буде кошти, адже це є умова участі в цьому конкурсі, що громада має теж долучатися. Ми зібрали перші збори, на яких це все було розказано мешканцям. Другі збори, коли я зібрала, мешканці погодилися, і ми почали готуватися до цього конкурсу мікропроєктів. Але сталося не так, як гадалося. Дуже багато людей з районів, котрі готували мікропроекти, не встигали їх подати до 4 березня і писали звернення до Львівської обласної ради. І таким чином було відтерміновано подачу заявок. Тобто не 4 березня, а вже аж до квітня їм продовжили, щоб вони могли всі вільно подати заявки на участь мікропроєктів. І таким чином, станом на 4 березня це було 1500 заявок, а вже при закритті було близько 2500 заявок, і це все вплинуло на збільшилася кількість учасників і зменшилися шанси. Отже, і наш мікропроект, і наш мікропроект не добрав зовсім трошки балів. Нам не вистачило для перемоги. І після того, як було мешканцям це все оприлюднено, що наш мікропроект не пройшов, мешканці були, ну, звичайно, що розчаровані. І я почала звертатися до депутатського корпусу, до міської влади, чисельні звернення. Адже громада активізувалася, громада зібрала кошти, і бажано би потрібно громаду підтримати, і щоб в них не опускалися руки, боротися і добиватися, і хотіти щось змінювати. І було прийнято рішення на сесії міської ради, це було на 8-й сесії 7-го демократичного скликання, було прийнято рішення про виділення 150 тисяч гривень на ремонтні роботи відновлення прохідних балконів і укріплення внутрішніх прохідних балконів та встановлення вхідної дворової брами по вулиці Шашкевича 1. Я дуже тішуся, що
я змогла активізувати. Громада десь підтримала, і ми нашими спільними зусиллями дуже багато людей приклалося і постаралося, щоб власне тут розпочалися ці роботи. Дорогі золочів'яни, я знаю, що в кожному будинку є дуже багато проблем, що цей будинок є не особливий, і кожен би хотів щось змінити в своєму будинку на краще, але все залежить від вас. Від вашої праці, від того, шукайте своїх депутатів, пишіть свої звернення, розказуйте про свої проблеми, тому що місто велике і в кожен дворик, можливо, ми не можемо зайти, ми не знаємо про кожну проблему, але хочемо кожному допомогти, підказати, як правильно щось змінити в нашому місті. Так що звертайтеся і активізуйтеся, бо якщо громада активна, хоче щось, то вона завжди того доб'ється тим чи іншим методом.